славиться Дніпропетровщина майстрами народного мистецтва та особливо своїм петриківським розписом. Зараз цей вид мистецтва є справжнім трендом. Ним прикрашають не тільки предмети вжитку, але й одяг, аксесуари та валізи. У Дніпрі можна зустріти навіть багатоповерховий будинок, прикрашений традиційним орнаментом. Розпис на стінах тут з'явився завдяки майстрині Вікторії Тимошенко. Любов до петриківського розпису, я завжди кажу, що вона з'явилася в мене з материнським молоком. У мене мама майстер петриківського розпису, вона працювала на фабриці «Дружба», у нас вдома було дуже-дуже багато чого прикрашено петриківським орнаментом. Ініціаторкою появи петриківки на стінах стала мешканка цього будинку, яка є поціновувачкою художнього мистецтва. Я прийшла до своєї подруги на офіс і побачила рядом стоячу дівчинку, подруга я опаздувала. На полу стояв в кульочці самовар. Я з дитячою непосередственністю кинулась к ним, тому що він був розписан. Знаєте, отак хватає, ух ти, птиці, все, цього було достатньо. З цього моменту ми не розлили вода в творчому плані, мені постійно не вистачає її художества. Тобто мені хочеться, щоб цього було багато, повсімісно, і щоб так ярко, як у нас, було во многих-многих дворах. Розпис будинку почався ще 4 роки тому. Першим мисткиня розписала під'їзд Наталії та гараж, на який виходять вікна її квартири. Это было в канун моего дня рождения, появилась идея превратить такой вот немножечко не сильно красивый гараж, в том плане, что там уже были нанесены некоторые не такие интересные рисунки, надписи и тому подобное, захотелось превратить вот в эту необыкновенную красоту. Конечно, немножко сомневалась, думаю, Виктория рисует маленьким миниатюрным форматом, как получится в большом? Получилось великолепно, то есть великое видится на расстоянии. Так, крок за кроком, двір почав набувати нових кольорів та форм. Потім з'явився банер з дівчиною весною. Він прикриває паркан та звалище за ним. Та найбільшою гордістю став дитячий майданчик, на місці якого раніше паркувалися автівки. У нас батьки молодці, вони привели в порядок ось цю пенсійного віку горку. Взяли з садика, розукрасили і, звісно, я одразу ж пригласила Вікторію. Коли там з'явився фон, я кажу: «Вікочка, пожалуйста, приходи». Там з'явилися необыкновенные божі коровки, вместо крапинок у них петриковські цибульки. От у нас є такий гарний столик та стільці, які теж Наталія замовила, так, дерев'яні вони. І цей сюжет теж придумала Наталія. Вона сказала: «Хочу зелені квіти, хочу зелену калинку, червоні клубнички та чайні троянди». Силами та коштами активних мешканців на чолі з Наталією Сердюк цей двір став кращим і красивішим. Петриківський розпис, що прикрасив подвір'я і стіни будинку – це не лише традиційне народне мистецтво, але й сучасний живопис, який розвивається та набуває нових якостей. Я считаю, что это наши корни, это наша народность, это наша традиция. И чем дерево глубже корнями уходит в землю, тем оно крепче, и тем больше плоды, цветы, и больше птиц там поместится. Цей двір навіть можна назвати осередком петриківської культури. Гуляючи та граючись у такому дворі, діти не тільки розважаються, а ще й творчо розвиваються.